Чергова смерть від ускладнень, викликаних COVID-19 в Одеській області. 39-й летальний випадок зафіксували у четвер вранці. Усього ж за добу позитивний результат ПЛР-тесту отримали ще 32 людини, зокрема 15 одеситів. Кількість інфікованих в нашому регіоні збільшилася до 2091. Водночас за добу 66 жителів Одещини отримали гарні новини. Їм вдалося повністю побороти хворобу. В інфекційній лікарні продовжують знаходитися 117 пацієнтів з COVID-19, 16 з яких у важкому стані. Жоден з них, за офіційною інформацією, підключення до апаратів ШВЛ не потребує.